Володимире, я вас вітаю. Як ваші справи? Дякую, Оля. Вже краще. Я вас дуже добре бачу і чую. Я передаю вам інформаційну естафету нашого ефіру для презентації теми «Як пережити гербокритичний період кукурудзи без втрат і яку схему захисту найкраще обрати». Доброго дня, шановні колеги. Давайте зараз спробуємо розібратися, як краще захищати кукурудзу. Тож, ми маємо досить розвинутий і збалансований портфель для захисту кукурудзи, який дозволяє нам побудувати схеми захисту для будь-якої ситуації, яка виникає на полі. Тож, у нас є умовно-ґрунтові гербіциди, це Premextra Gold і Premextra TZ Gold, які всім відомі давно. Чому вони умовно-ґрунтові? А саме тому, що ми всі добре знаємо, що вони можуть застосовуватись і після сходів культури, від 3 до 5 листка. Головний момент – це те, що бур'яни повинні бути не більше 2 листків. У нас є Lumax, який вже, напевно, років 13 я розповідаю, що це ранньо-післясходовий гербіцид, і саме його ранньо-післясходовість пов'язана з тим, що ми орієнтуємось не на стадію розвитку культури, а саме на стадію розвитку бур'янів. Далі в нас є ціла низка страхових гербіцидів, серед яких, перш за все, це Elumis, він флагманський гербіцид, який забирає на полі все, що завгодно, окрім кукурудзи, та ще має потужну ґрунтову дію, як попереджуючи наступні хвилі бур'янів. І далі в нас є ціла низка можливих сумішей на базі Мілагро, які можуть бути використані, так би мовити, адресно, тобто поборотися з бур'янами більш адресно, в залежності від стадії розвитку культури, в залежності від виду бур'яну і таке інше. Давайте зараз більш уважно розглянемо наші два основних продукти – Lumax та Elumis, як правильно з ними працювати. Тож, перший – Lumax, дуже вже відомий продукт. Яким чином його застосовувати? Для чого взагалі потрібен Lumax? Перш за все, якщо посіви не містять багаторічних злакових бур'янів, таких як пирій, гумай, свинорій, то одне застосування Lumax-у вирішує повністю проблему з бур'янами. Тобто ви отримаєте, як я завжди кажу, асфальт на полі, тобто кукурудза і чисті міжляння. Далі, якщо у вас великі площі і недостатньо техніки для вчасної обробки. Це стосується насамперед великих господарств, агрохолдингів, де є велика площа кукурудзи, і ми не можемо вчасно вийти в поле і все разом обробити. За рахунок того, що Lumax може застосовуватись як ґрунтовий, так і післясходовий гербіцид, він дозволяє розтягнути, так би мовити, цей процес. Далі, якщо після появи сходів планується тривала волога погода, а минулого року це як ніколи відбулось, всі, хто застосували Lumax як післясходово, так і досходово, отримали просто чудовий результат. Тому що Lumax реактивується за допомогою вологої в ґрунті, тобто його діючі речовини реактивуються і дуже класно працюють по бур'янах. Ну і, звичайно, Lumax, так само, як і Elumis, так само, як і Мілагро, наші основні продукти, дуже добре використовуються на ділянках гібридизації, тобто він не пошкоджує культуру. Далі, дуже часто питання у більшості господарств, в чому різниця між Premextra Gold і TZ Gold та Lumax. Не дивлячись на те, що в них дві та три діючі речовини, постійно одні й ті самі питання. Я хотів би звернути увагу на те, що Premextra Gold і Premextra TZ Gold – це суперкласні продукти. Але у Lumax є деякі переваги у порівнянні з цими двома продуктами. Перш за все, Premextra TZ і Gold не контролюють або слабко контролюють складноцвітні бур'яни, особливо падалицю соняшника. Звичайно, якщо б вони контролювали падалицю соняшника, то і соняшник вони б контролювали, на якому Premextra TZ Gold, наприклад, зареєстровано. При цьому Lumax за рахунок мезотеріону добре контролює складноцвітні бур'яни. Також Lumax має унікальну особливість серед усіх ґрунтових гербіцидів на ринку України. Це те, що він здатний контролювати багаторічні дводольні бур'яни. Осоти, берізку, навіть ваточник сирійський він дуже добре контролює. Але при внесенні лише ранньо після сходу. Звичайно, що ґрунтового контролю багаторічників нема. Далі Lumax контролює дводольні бур'яни більш пізньої стадії розвитку. Тобто перерослі дводольні бур'яни. Того, чого не може вже контролювати Premextra.
Ну і крім того, має більш потужний ґрунтовий захист, звичайно, за рахунок трьох потужних компонентів. От такі основні моменти. Далі, коли краще за все застосовувати люмакс рано після сходу? Звичайно, що при цьому ми дивимося не на стадію розвитку культури, а саме на стадію розвитку бур'янів. І особливо однорічних злакових бур'янів, які повинні бути не більше двох листів. Дводольні можуть бути трохи більше, це не проблема. А ось злакові бур'яни повинні бути саме в такій фазі, як показано на екрані. Тобто невеличка шильця з'являючихся цих бур'янів, і це саме найкращий варіант застосування. При цьому, якщо у нас отака картина на полі, нічого страшного, ми бачимо, що тут вже переросли, падалиця соняшника більше за всього, лобода, інші бур'яни, вони переросли. Тим не менше, люмакс по них чудово працює. Для нього головний обмежуючий фактор – це все ж таки стадія розвитку саме однорічних злакових бур'янів. На дводольні не дивимося. Якщо у нас отака ситуація на полі, то, звичайно, ми бачимо тут перерослі злаки, звичайно, тут вже пізно вносити люмакс. Хоча були випадки минулого року, навіть по таких розвинутих рослинах вносили люмакс і добре спрацювало. Чому спрацювало добре? Дуже все зрозуміло. Було багато вологи, тому спрацювало. Далі, люмакс, як я вже казав, має унікальну особливість – це контроль багаторічників по сходах. Як бачите, по берізці він працює дуже добре. Причому неважливо, берізка ця з коріння вийшла, чи вона з насіння вийшла, неважливо. Він контролює зелену частину за рахунок мезотріону та трибутилозину, які працюють синергетично. Так само він працює по осотах. Осоти можуть бути навіть перерослими. Тим не менше, за рахунок мезотріону йде повне обезбарвлення зеленої частини осоти. Далі. Ми, звичайно, порівнюємо люмакс з конкурентом. Ну, це не зовсім я правильно сказав, це, скоріш за все, конкуренти порівнюють свої продукти завжди з нашими флагманськими продуктами. Але, тим не менше, всі добре знають, який конкурентний продукт я маю на увазі, тим не менше, люмакс у порівнянні з цим конкурентом має багато переваг. І, перш за все, він контролює більш пізньо в стадії розвитку бур'яни. Він контролює бур'яни, які є проблемними для кукурудзи. Це стосується насамперед підмаренника, гірщаків, в деякій мірі дурманів і таке інше. Люмакс чудово справляється з цими бур'янами. Також люмакс, як ми вже казали до цього, контролює багаторічні дводольні по сходах без питань. Може вноситись до восьмого листка культури навіть. Це не означає, що його треба вносити до восьмого листка культури, але це означає високу селективність цього гербіциду до культури. Цього нема у конкурентів. Ну і, звичайно, більш потужна пролонгована ґрунтова дія у порівнянні з конкурентами. Конкурент, якщо чесно, я б його порівнював, скоріш за все, з примекстрою, а не з люмаксом. Такі нюанси. Ось дивіться, звичайне поле, це одне поле, щоб ви зрозуміли. Ліва частина оброблена люмаксом, права частина оброблена генеричним аналогом. Агроном на той момент навіть не назвав, який бренд. Тобто він не лише діючі речовини назвав, які відповідають люмаксу. Тобто, що ми бачимо зразу з двох цих частин? Ми бачимо, що з тієї частини, де люмакс, кукуруза більше, бур'янів практично немає. В той же час, з правої частини кукуруза дещо пригнічена, недорозвинена. Чому це так? Тому що вона забита бур'янами. Ось чому це так. Тобто, оця фотографія ближче показує, що падалиця соняшника, інші бур'яни зійшли після обробки, тобто він не спрацював по цих бур'янах. І тому кукуруза, звичайно, виглядає не дуже, так би мовити. При цьому з лівої частини поля кукуруза добре розвинута, бур'яни вбиті, і навіть бур'яни, які почав, мищі, які почав з'являтися, він також жовтів, білів і пропадав. Тобто люмакс за рахунок реактивації працює по ньому без питань. Крім того, люмакс має потужну ґрунтову дію. Через 20 днів після обробки, навіть через 40 днів після обробки, приїжджаючи на поле, ми бачили таку картину. Тобто сходить тут, на цьому полі, саме тут сходить падалиця соняшника, вона знебарвується і пропадає. Тобто люмакс за рахунок потужної ґрунтової дії має реактивацію і після дощів, як я і казав, чудовий результат. Просто чудовий результат. Далі трохи слів про так званий мілагро в сумішах. Якщо у вас, наприклад, з'являються на полі
окремі види бур'янів є, і вони є домінуючими, то нема чого лізти там з потужними продуктами. Можна попрацювати в сумішах. Наприклад, приклади цих сумішей ви бачите на екрані. Якщо, наприклад, у вас сходить падалиця соняшника, звичайно, зійшла і ковром вкрила кукурудзу, ви можете використати пік або сам по собі, або разом з мілагро, якщо трапляються однорічні злакові або багатолічні злакові буряни. Вони завжди, звичайно, трапляються, тому суміш така і рекомендована. Якщо у вас багато, наприклад, осотів вийшло на поле і є, наприклад, падалиця соняшника, або імі падалиця, або сульфа падалиця, і дуже багато, і вона також вкриває кукурудзу, то до нагоди стане така суміш, як мілагра з прімафорти, або просто прімафорти, наприклад, 0,5-0,7 літрів на гектар. Тобто ми можемо із своїм портфелем порекомендувати не просто для господарства систему захисту, а навіть для окремих полів в цьому господарстві. Можемо порекомендувати будь-які варіанти суміші. Знову ж таки, ті господарства, які бояться після дії і не хочуть нічого про неї чути, для них у нас є також варіанти, наприклад, та сама мілагра з діаленом супер, відпрацьована суміш, напевно, вже більше 20 років працює без питань. Тобто ви бачите, що за рахунок нашого розвинутого портфелю можна побудувати варіанти суміші. Далі переходимо до нашого флагманського гербіциду Ілюмісу, який контролює все, що завгодно на полі. Крім того, має потужну ґрунтову дію, що дозволяє фактично отримати отаку дуже класну картинку на полі. Тобто повністю знищений бур'ян, чорне поле, і так воно до збирання і залишається. Значить, Ілюміс передусім має досить широке вікно застосування. Перш за все, це від 2 листків і до 8 листків – це офіційна реєстрація. Звичайно, що ми робили різні досліди, і Ілюмісу вже багато років. Деякі вносять навіть по 14-му листку, питань з кукурудзою нема. Тобто він дуже добре працює. І, до речі, може працювати від 2 листків починаючи. Це супер, тому що більша частина гербіцидів страхових застосовується, як правило, з 3-го, з 4-го листка. Тут у нас можна з 2-го листка. Звичайно, норма застосування залежить від фази культури і від стадії розвитку бур'янів. Якщо у нас бур'яни від 7-дольда до 2 справжніх листків, то можна використати 1,25 літра і без питань. Але таке трапляється досить рідко, тому ми всім радимо використовувати Ілюміс, починаючи від 1,5 літра на гектар. Півтора і більше в залежності від стадії розвитку культури і бур'яни. Щодо спектру ефективності, практично 200 видів бур'янів він контролює. Це всі хрестоцвітні, всі щирійці, падалиця соняшника, незалежно, це чи то імістійка, чи то сульфостійка, будь-яка падалиця соняшника контролюється. Більша частина гірчакових контролюється. Ваточник сирійський, звичайно, зелена частина ваточника сирійського контролюється без питань. Так само відбувається і в інших, в тому числі багаторічних бур'янах. По берізці працює, по гумаю працює, тобто дуже добре все спрацьовує. Все це відбувається за рахунок синергізму. До речі, синергізм відбувається саме між нікосульфуроном і мезотріоном, тому що були спроби в різних інших сульфанілсечовинах зробити цей синергізм, але насправді відбувався антагонізм. Тому тут цікава ситуація, але тим не менше нікосульфурон з мезотріоном дає дуже класний синергії. І ось там деякі приклади з полів. 1,5 літра на гектар на такі осоти маловато. Треба було б давати 1,7. Хоча навіть в такому випадку 1,5 літра дуже нормально спрацювало. Ось вам інша ситуація на полі, коли у нас кукурудза і осоти, як бачите, фактично вкрили кукурудзу. Тут давали норму 1,3 літра, але 1,3 літра тут явно замало. Тобто треба давати більше, краще 2 літра, тому що висоти є вже дуже переростлими. Так само інша ситуація на полях Київської області минулого року. Тут дали 1,5 літра, воно спрацювало дійсно, але якщо ми подивимось більш уважно на поле, на цьому полі фактично не видно кукурудзи. Тобто тут треба давати більшу норму для кращої ефективності. Тим не менше, більша частина використовує 1,5 літра. Як бачите, дуже класна фотографія, яка біля електроопори, де оприскувач не зміг
зайти і нормально обробити, ми бачимо своєрідний контроль на полі. Тобто, що було б на полі, якби не було Ілюмісу. І це дуже класно показує. Ілюміс класно контролює імі падалицю соняшника, в тому числі перерослу, тобто питань нема з нею повністю. Мезотріон має властивість реактивації у вологому ґрунті, і за рахунок цього йде ще й попереджує появу наступних хвиль бур'янів. Працює дуже класно в складних погодних умовах. Таке відбувалося в 20-му році в агропромисловому комплексі «Насташка», де вони внесли Ілюміс. Після цього протягом тижня була дуже холодна погода, 3-5 градусів. Тим не менше, Ілюміс проник у рослини, розподілився, і як тільки пішло наростання температури на наступний тиждень, все згоріло, тобто все пропало. Фактично залишилась лише кукурудза. Супер працює. Далі ще один цікавий бур'ян додано у список контролю – це чина бульбиста. Я сам з цим стикнувся минулого року вперше, побачивши, як він випалює її на полях, тобто все добре працює. Ну і, звичайно, наш добрий знаний друг – це ватошник сирійський, який є по всій Україні. Ілюміс працює по різних стадіях, тобто неважливо, в якій стадії фактично знаходиться ватошник сирійський. Якщо він на нього потрапив, він працює. І, як бачите, в різних регіонах відбувається дуже нормальний результат. Ось вам Чернігівська область, перерослий ватошник, спрацювала без питань. Тобто дуже класно все видно. Ну і, наприклад, та сама Дніпропетровська область, там, де взагалі катастрофа з цим ватошником сирійським, тим не менше, він, Ілюміс, зупиняє повністю цей бур'ян, тобто не дає йому згенерувати насіння, і таким чином з ним бореться. Ну, звичайно, ми не маємо повного контролю цього бур'яну, тому що у нього дуже розвинута коренева система, все інше, але, тим не менше, Ілюміс працює. Ще раз хочу зосередити вашу увагу на тому, що норма внесення залежить від стадії розвитку культури і бур'яну. Тобто, якщо у нас звичайна стадія розвитку бур'яна, тобто це 2-4 листки, ну, тоді 1,5 літра без питань працює. Якщо у нас перерослі бур'яни, то, звичайно, і культура також, треба збільшувати норму застосування. Ілюміс має досконалу формуляцію, не потребує додавання сурфактантів, має комплексний контроль всіх бур'янів на полі, відсутність фітотоксичності на культуру, не потребує додавання партнерів, тобто це повністю збалансований і вже добре знаний, відпрацьований продукт. Тепер, шановні колеги, давайте спробуємо поговорити Ілюміс з конкурентами. Звичайно, що конкуренти з'являються, і передусім з'являються генерики. Зараз вже багато з'явилось генериків. Це нормальний процес, в принципі, на ринку. Але що хочу зі свого боку додати? Навіть якщо генерики відтворили діючі речовини, це не означає, що вони відтворили формуляцію. А саме формуляція, яка містить в своєму складі антистресанти, антидепресанти, антиспінювачі, антидоти, багато чого, багато компонентів, які тримаються в секреті, тим не менше, саме ця формуляція і створює дуже класні фактично властивості продукту. Що помічено по генерикам? Вони спочатку начебто працюють, але через 2 тижні, як правило, відбувається відростання бур'янів. А чому це так відбувається? А тому що формуляція не містить цих всіх моментів, які я перелічив, і крім того, самі діючі речовини недостатньо відчищені. Тому така ситуація. І крім того, генерики мають набагато більш потужнішу після дію, ніж Ілюміс. Ось вам приклад, що відбулося минулого року під Києвом, де хлопці застосували генерик, відомий генерик, китайський генерик на Ілюміс. Вони його застосували і наступний рік посіяли соняшник. Як бачите, соняшника нема. Тобто він фактично зійшов десь там, якісь там перші пари листів з'явилися. Тобто після дія дуже серйозна. Ось вам приклад з цього самого поля. Біля опори, знову ж таки, де генерика на Ілюміс не було минулого року. Соняшник зійшов, хоча він також потерпає від бур'янів, як бачимо, але він хоча б є на полі. На іншому полі його фактично нема. Ось вам після дія. І після дія дуже суттєва. На інших полях картина от така. І таких полів приблизно 2000 гектарів. Тобто хлопці вирішили зекономити. Чи вони зекономили, чи ні, можливо, під час застосування на кукурузі трохи зекономили. Поряд поле, те саме господарство, поряд поле після люмаксу. Як бачите,
той самий мезотріон, що і в Ілюмісі, ми ж розуміємо, що основний, хто викликає після дію, це мезотріон. Тим не менше, після люмаксу ми маємо чисту картину, сонячник розвинутий, все добре. Тому не зволікайте, не економте кошти на вибір продуктів. Тепер далі. Головний конкурент проти Ілюмісу, всі добре знають, хто це такий. У порівнянні з Ілюмісом, перш за все, хочу сказати, перше, це те, що Ілюміс має більш широке вікно застосування, перш за все. Другий момент – це швидкість дії, тобто Ілюміс набагато швидше діє, але саме головний момент – це контроль деяких бур'янів. По контролю імі сульфопадлиці Ілюміс краще працює. Він швидше працює, і по сульфопадлиці взагалі питань нема, тому що якщо конкурент більш-менш працює десь до 5 лиска, то після 5 лиска повне падіння ефективності відбувається, на відміну від Ілюміса. Знову ж таки, ватошник сирійський не контролюється, не можна конкурент використовувати на ділянках гібридизації. Звичайно, що після дії в нього менше, або взагалі її нема, але при цьому всьому Ілюміс має після дію, нічого страшного, при цьому він має і потужну ґрунтову дію. Тобто тут треба обирати для себе, що ви хочете краще побачити. І ось вам деякі фотографії, які доводять, що після 28-й день після обробки, тобто це місяць майже пройшов, що ми бачимо, Ілюміс у порівнянні з конкурентами на голову вище. А генерик, як що ви побачите в правій частині екрану, почав відростати, тобто спадалися соняшника на генерику, почала відростати. Ось вам підтвердження моїх слів. На 42 дня після внесення, це фактично півтора місяці, як бачите, на інших ділянках вже зацвілася падалиця соняшника, тобто контролю, як бачите, нема у порівнянні з Ілюмісом. Далі, дуже цікавий конкурент з'явився на основі трикетону. Знову ж таки, конкуренти, які порівнюють цей трикетон з нашим Ілюмісом, вони роблять дещо некоректно, роблять це дещо некоректно, тому що його прямий конкурент цього трикетону – наш Каліста. Тобто наш Каліста – це два рідних брати з цим продуктом. Тим не менше, вони чомусь порівнюють свій трикетон з Ілюмісом. Хоча це некоректно. І чому? Тому що в Ілюмісі є ще й нікосульфурон, крім того, який додає до нашого трикетону, до Каліста, свій синергізм. І якщо ми порівняємо конкурентний трикетон з Ілюмісом, що ми побачимо? Що конкурент у порівнянні з Ілюмісом, перше, не контролює багаторічні злакові буряни, має недостатню дію проти однорічних злакових бурянів. Що саме цікаво, у нас, у нашого Каліста також є так званий сайд-ефект, тобто дія проти однорічних злакових бурянів. Але це на рівні 40-60%. Ми вважаємо, що це не ефективність. А конкуренти чомусь кажуть, що це нормальна ефективність. Хоча 40-60% ми розуміємо, що це ніяка ефективність. Далі, трикетон цей у порівнянні з Ілюмісом недостатньо контролює гірчаки, має менш виражену ґрунтову дію, також має дуже серйозну післядію. Хоча конкуренти їздять по господарству і кажуть, що в них після їхнього препарату немає ніякої післядії. Якщо ми подивимось на даний сайт у виробника, то ми побачимо, що насправді ця післядія дуже подібна до Ілюмісу. Тобто фактично та сама післядія, яка і у нас. І вони в тому числі пишуть про свій продукт, що треба робити культивацію або глибокорихлення, або краще оранку. Тому що треба якимось чином все ж таки розподілити цей трикетон по шару ґрунту, для того, щоб він краще розпався. Тому, знову ж таки, я ж кажу, що вони порівнюють з нашими, але ми вже більше 15 років продаємо продукти. Тому ми добре знаємо і свої властивості, і властивості конкурентів. Якщо ми подивимось зараз на дослідження, ми побачимо, що оці стовпчики зелені, салатові та темно-зелені – це в нас Ілюміс, а сіра колонка – це конкурентний трикетон. Якщо ви побачите, то він провалюється по ефективності по гірчаках, по плоскухі 40% всього-навсього, той самий мищі 68%. Тобто він провалюється по ефективності у порівнянні з нашим Ілюмісом. І це дійсно правда. Ось така картина на полі після обробки конкурентним трикетоном. Що ми бачимо? Він працює так само, як і наш Каліста. Тобто йде знебарвлення невеличке
фактично однорічних злакових бурінів. Але після двох годин, після того, як випав дощ, оце знебарвленість, вона зникає. Тобто мищі знову зелені. Про що це каже? Що ці видимі ознаки – це тільки як для картинки. Насправді ефективність його на рівні 40-50%. Ми не вважаємо, що це ефективність. Якщо ми подивимося в порівнянні з гірчаками, тут ще краща картина. Ілюміс попрацював, а тут ми на конкурентному тракетоні. Весь гірчак березковидний залишився. Ось вам і контроль, насправді контроль. Ну і, звичайно, у порівнянні ілюміс, у порівнянні з дикамбу місними продуктами. Як тільки почули дикамбу, зразу розуміємо, що вікно застосування звужується до п'ятого листка, не дивлячись на те, що деякі конкуренти зараз цим спекулюють. Але все ж таки, хлопці та дівчата, дикамба, вона і в Африці дикамба. Тобто вона діє на розвиток генеративних органів рослин, якщо її вносити після п'ятого листка. Тому побачили дикамбу, це означає у порівнянні з ілюмісом, у нас менше фактично вікно застосування, практично нема ґрунтової дії у порівнянні з ілюмісом, не можна використовувати на ділянках гібридизації, не контролює імі сульфопалицю соняшника. Так, після дії нема, але нема при цьому і ґрунтової дії. От така ситуація. Тобто все дуже просто. Дякую, Володимире, що приєдналися до нас і настільки цікаво розповіли про захист кукурудзи. Та не забувайте захищати і своє здоров'я.